Вітаємо! Це найцікавіша програма недільного ранку. Роби бізнес. Наша програма про талановитих, рішучих, думаючих і розумних українців, які не бояться будувати бізнес власними руками в Україні. І саме тому вони ще й багаті. Ми починаємо. Чим підкупити короля Монако? Як українці вдається продавати взуття за 900 євро? Гола жінка на Софії Київській. А що це ти так ретельно натираєш? Майже до близько. Слухай, це ж машина мрія. Чия мрія? Ну, моя і принца Монако. Ну, добре, а що ця тачка робить у нас в студії? Ну, по-перше, вона українська. Це перший український електромобіль. Так. Як цікаво. А по-друге, він буде виконувати функцію таксі в Монако. Ти впевнений? Я впевнений, та більш того, зараз я тобі покажу в сюжеті, що там цікавого всередині. Ну, покажи. Світова спільнота досить давно турбується про навколишнє середовище. Тим самим вона все більше і більш переходить на електромобілі. Україна займає четверте місце в Європі за приростом електромобілів щодо приросту авто, оснащених ДВЗ. Уже сьогодні по дорогах колесять 4 тисячі електрокарів. В 2006-2007 році була створена компанія «Біоавто Мотів». Одна из первых в Украине, которая везла в Украину первые автомобили такого промышленного производства. Это были китайские автомобили. И за это время выросло довольно много компаний, довольно серьезных компаний, которые завозят в Украину практически всех производителей этих автомобилей. На украинских дорогах можно встретить Tesla Model S, Nissan Leaf, Renault Zoe, BMW i3, Smart 4-2 Electric Drive, Ford Focus Electric, та спорт-гібрид BMW i8. Але незабаром розпочнеться справжній бум на зелені автівки. У Верховній Раді вже зареєстровано законопроект, який стимулюватиме українців на купівлю екологічно чистих електромобілів. Згідно документу, не буде акцизного податку на ввезення машин, а от пільги на купівлю одного електромобіля до 1 січня 2020 року започаткують. Ми вирішили запитати у пересічних водіїв, чи готові вони свого залізного коня обміняти на екологічного. Я вважаю, що майбутнє за електромобілями, у яких буде стояти мощна електрична установка, и слабый экономичный дизелек. Если решает проблему с размерами, ну и хотя бы более-менее с запасом хода, я считаю, это идеальный автомобиль для передвижения как по городу, так и в длительное путешествие. Безусловно, это очень большой плюс для экологии, для города. Если, ну, мне кажется, если больше людей пересядет, то, соответственно, дышать будет легче в городе. Я считаю, что эта машина чисто по городу, только вот для города. На дальние расстояния, мне кажется, не очень удобно и практично. Але на чужому кататися задорого все одно. Тож наші умільці вирішили створити свого унікального електрокара. Ідея створення біоавто прийшла, коли Андрій знаходився в Європі. Я був з візитом в Монако і заказали таксі для того, щоб проїхати там з одної гостиниці в другу. Прождали таксі десь півтора часа. І вже за рік у гаражі механіки-винахідники зробили перший прототип, назвавши його «Синхронус». Щоправда, авто вийшло не з дешевих. На його виготовлення йшло півгода і бюджет був около 100 тисяч євро. Серед інновацій – дизайн автомобіля. Зовні він дуже схожий на карету часів середньовіччя. Одразу може влізти у фешенебельне авто шестеро людей. Люди сидять друг напротив друга. Це дає можливість спілкуватися, дає потенціально використовувати наш синхронус, як там паті автомобіль, я не знаю, для якихось вечеринок, для якихось екскурсій, для якихось мероприятий інших. Але прогулянка паті має бути не затяжною. Відстань, яку може осилити цей електрокар, відверто не вражає.
Мы для себя видели это расстояние 100-150 километров на одной из зарядки. Тож, аби на зеленому авто доїхати до Європи, доведеться разів 7 ставати на підзарядку. Але відстань – це не головна проблема. Під пильним прицілом у розробників – акумулятор в електромобілі. Ситуація следующая. То есть акумулятор, когда заряжается, он накапливает энергию. Когда он отдает, он нагревается. То есть в зависимости от режима отдачи этой электроэнергии. И задача конструктора, и задача инженеров – сделать так, чтобы этот разряд был достаточно плавным. Или охлаждать этот аккумулятор. Та їздити автівка може на сьогодні хіба що у дворі з максимальною швидкістю 15 км на годину. Сподіваємося, що на очі королю Монако в минулому році вона потрапила в більш жвавому вигляді. Ми показали електромобіль в минулому році в рамках електромобільного марафону «Львов Монте-Карло». Ми привезли його із Львова через 23 міста Європи з фінішем в Монте-Карло. Європейцям преміум-карета сподобалася. Его можно использовать как туристический, можно использовать как такси, можно использовать как шаттл, потому что у любой нормальной там, гостиницы 5 звезд или 4 звезды всегда есть автобусики, которые там посетителей гостиницы, клиентов гостиницы отвозят там, в аэропорт, на вокзал. Тож будемо сподіватися, що найближчим часом у нас з'являться дешеві електрокари, а у Монако – дорогі українські. Я точно знаю, що одна з його улюблених цитат звучить так: «Падає той, хто біжить, ну а той, хто повзе, ніколи не впаде». Хоча здається, що весь його життєвий шлях – це суцільний біг, і причому фінішує він завжди першим. І сьогодні у нас в гостях Андрій Білий, президент компанії Electric International Marathon. Доброго дня, Андрію. Добрий. Проснувшись утром, я збираюсь на тренировку. Я учился в Київському політехнічному інституті. Моя мечта, наверное, сделать мир лучше. Залог моего успеха – творчество. Андрей, для того, чтобы заниматься электротранспортом, надо иметь хорошее состояние. Вы свой бизнес, первый миллион, где заработали? Я уже лет 7 отошел от операционного управления бизнесом. Бизнес в руках грамотных и правильных управленцев. И я слепой могу позволить. Раз. Ну, почти слепой. Ну, а чем занимались? Пищевая промышленность, пиво, квас. Давайте поговорим про ваш останній проект «Синхронус». Почему саме электромобиль? Можно было просто робити звичайно? Начиная с 2011 года мы участвуем в проекте, который называется «Electric Marathon». Это соревнования на электромобилях, которые проходят в Европе. Угу. То есть это из разных городов Европы с финишем Монте-Карло. Соревнования проходят под патронатом и под эгидой его светлости принца Альберта. В рамках реализации этого проекта вот возникла такая идея. Это категория лакшери. А чему лакшери? А дело в том, что мы не являемся производителями автомобилей. Если вы зайдете на сайт любого автомобильного там, предприятия или гиганта, там, Mercedes, BMW или еще любой другой компании, вы увидите там характеристика машины, мощность двигателя, скорость, крутящий момент, тормозной путь, пробег на одной зарядке и так далее. Ну, технически, а о том, кто внутри, никто не говорит. А то, что люди сидят спиной друг к другу, а то, что люди перестали общаться, когда видят затылок впереди сидящего. И когда ты садишься в костюме в тот же Мерседес, ты выходишь помятый, как из стиральной машины. Об этом никто не думает. Я понимаю, что идея в том, чтобы предложить максимально комфортный и максимально удобный способ передвижения. Салон. Я так понимаю, да? То есть концепция это именно заключается в салоне. Да. Элементная база, на базе чего вы собираетесь собирать свой продукт, кто его будет делать и где вы его собираетесь продавать? Мы делали это все на базе там, различных электромобилей, которые наши умельцы собрали. Это одесская компания, это запорожские ребята. Мы его собрали здесь в Украине. Как будет дальше? Мы ведем сейчас переговоры с несколькими иностранными компаниями, в том числе с одной из компаний из Монако. Мы хотим купить готовую тележку у одного из производителей, которая сертифицирована и подходит по всем правилам Европейского Союза. Вот. А уже где будет делаться кузов, это может быть и Украина, это может быть и Европа. Мы желаем вам успехи и чтобы ваши синхронусы достойно були представлені. Щоб у нас були по синхронусу. Да, да, щоб у нас було по синхронусу особистому. Спасибо. Ми не проти. Як мені це все набридло вже. Господи, ну що ти робиш? Ну, ремонтую. Це не твоя... Ну,
подивись на свої руки. Ну, вони ж навіть не пристосовані для цього. А я тобі приготувала сюрприз. О, подарунок? А що це? Шкіряні. Ручна робота. Подивись, як. Також сам? Ні, це крокодил. А, крокодил. Як у Януковича? Ні, як Саркозі. Будеш на цілих 9 сантиметрів вище. Дякую, хоча я хотів би бути на 9 сантиметрів довше. Великий та малий. У кожного чоловіка свій розмір. Ноги. Легенда світового баскетболу Григорій Хижняк може похвалитися аж 53-м розміром взуття. Це й не дивно, адже в чоловіка ріст 216 сантиметрів. На важкі, ні? Так, важкі, не можна вбити. Та великі параметри – це величезна морока. За все життя в Україні баскетболіст так і не зміг знайти своєї пари. Це, що майже це, то, що я буду доставати, це все майже канадійське. Є спеціальні магазини. Наприклад, в Америці я знайшов в Техасі, оцей в Атланті. Ну, в Атланті там такі, як ну, є елітне взуття. Там майже всі зірки NBA одягаються. Чоловік любить стиль кежуал. В гардеробі є понад 20 пар, усі різні. Це з магазину з Атланти нам прислали. Ну, це весілля нашої жінки. На весілля мого сина подіємо. Це було з Греції. От, я купив 13-14 років. Замовляти в інтернеті чи просити друзів привезти пару взуття – не проблема. Та побачити, приміряти з десяток та купити власноруч, не летівши за океан, хотілося б. Це було б дійсно цікаво, щоб в Україні це шилось. Найпоширеніші європейські розміри взуття у чоловіків – це 41, 42, 43, у жінок – 37, 38 та 39. Та навіть стандартний розмір не гарантує легкий підбір взуття. Адже окрім довжини є ще об'єм, підйом та ширина стопи. Ми пропонуємо момент, коли не взуття, ну, типу, не ти формуєш свою ногу під взуття, а коли взуття формується під твою ногу. Надія Стешина – засновниця рідкісного явища на вітчизняному ринку. Майстерні індивідуального пошиву чоловічого взуття. Ми робили 47-й найбільший і, по ідеї, маємо зараз робити 50-й. Тобто є люди з 60-м розміром ноги. Я коли, в принципі, брала колодки, то там насправді робили 60-й, 60-ту лапку. А найменше, який ви робили вночі? Ми робили 37-й розмір. Це був самий. По-моєму, от. Угу. Ось така от штучка. От 37 і 47. Якщо вірити теорії, то через розмір стопи можна визначити довжину найкращого чоловічого друга. Формула така. До розміру взуття додаємо помножену на 3 довжину носа, а результат множимо на 35 та ділимо на вагу. За таким от трепетом вручну вирізають шкіру у майстерні індивідуального пошиву взуття «Вічеллі». Так працюють над кожною парою. І все для того, аби українські чоловіки були стильні та задоволені. Для виготовлення знімають по 8 мірок, а клієнт на різних етапах приміряє взуття декілька разів, поки пара не буде максимально комфортна. Оця людина просто взулась один раз, сказала, що йому все комфортно. І він зараз носить і каже, що це самі-самі комфортні туфлі. А є моменти, наприклад, оцей розмір, коли ми робили, він до нас приходить, по-моєму, 5 чи 6 раз. Як виявилось насправді, що питання було в висоті каблука. Тобто йому було комфортно не на 2 сантиметрів, те, що ми спочатково йому робили, а йому було комфортно на 15 міліметрів. Час на пошив взуття залежить від складності моделі, але не менше 2 тижнів. Пару можна зробити за 3 дні, але воно все одно мусить вистоятись на колодці декілька днів, тому щоб шкіра відформувалася. Ціна на таку трепетну роботу немала. Ми колодку робимо десь близько від 400 доларів. Пара в нас з гладкої шкіри починається від 500 доларів. Якщо людина заплатила за класичну колодку, то далі всі модифікації для інших моделей я роблю безкоштовно. Тобто це інвестиція на початок, але потім воно все закладається. На ціну впливає сировина, що купується в Італії. Зараз до нас буде їхати шкіра слона. От з цієї, ну якщо викладати, можна пошити лише одну. Ціна крокодила, якщо говорити про, вона формується по животику, по сантиметражу. Для взуття зазвичай використовується 33-34.
Один сантиметр коштує 20-25 євро в Європі. Класика – це не єдине, чим може здивувати Вічеллі. Ми зараз розробляємо модель кеди для одного з наших клієнтів. Ну і, в принципі, я думаю, що от кеди ми, може, і запустимо лінійку. До того ж, ательє не обмежує себе взуттям. Тут можуть зробити і аксесуари. Це може бути ремінь, це можуть бути там візитниці. От, наприклад, якщо ну, от під крокодил чорний, власне, ми робили картхолдер. Клієнт майстерні – людина, яка цінує комфорт і володіє товстим гаманцем. Це люди або політики, або бізнесмени, доволі, ну, доволі відомі в своїх певних оточеннях. Ми робили для європейців, ну, тобто, які в Україні. Кажуть, що Ніколя Саркозі додавав до свого зросту цілих 9 сантиметрів. І все це за допомоги взуття. Все про взуття нам сьогодні розкаже Надія Стечишина, засновниця майстерні індивідуального пошиву чоловічого взуття Вічеллі. Доброго дня. Доброго дня. Зранку в першу чергу я п'ю каву. Більше за все я люблю взуття. Більше за все я ненавиджу інтриги. Моє улюблене місто – Люксембург. Моя мрія – провести день народження в Нью-Йорку. Моя ціль – вивести свою компанію на міжнародний ринок. Сенс роботи для мене – це отримувати задоволення від того, що я роблю. Логіка в тому, щоб платити великі гроші за індивідуальний пошив, є. А в чому логіка, щоб платити, там, условно, $500-700 за маловідомий бренд і не платити їх, заплатити їх ту же Gucci чи тому же Louis Vuitton? Якщо говорити о том же Gucci, я була на производстві. Я була на производстві Сантоні і Тестоні. Є різні лінійки у різних брендів. Некоторі обувь, яку ви покупаєте за 1000 євро, ви покупаєте бренд, тому що це повністю машинна зборка. При цьому великі гроші, ну, вносяться в донесенні інформації о, ну, о бренді. У великих брендів маржинальність по бізнесу сейчас около 40%, то іноді і більше, і вони плачуть, тому що це мало. Ну, звичайно, мені шкода, що ви не шиєте взуття для жінок. І чому, власне? Я завжди працювала з чоловіками. Mm-hmm. Я прийшла з корпоративного сектору, і це зазвичай чоловічий сектор. Mm-hmm. Я знаю, як з ними говорити. Це раз. По-друге, вони цінують комфорт. Тобто, якщо дівчина може купити на розмір менше, тому що оце саме та пара, яка їй подобається, чоловік такого терпіти не буде. І тому це один з таких моментів, коли можна досягти от такого, ну, як совершенства, ну, можна так сказати. Ви самі можете склепати там в мене пару є, взуття в мене є власними дві, руками. Власними руками. В мене є дві пари зроблених. Від моделювання, ну, колодку я не робила, але від моделювання до фінальної пари, і мені допомагали затяжку, якщо чесно. Ти. Скільки у вас людей зараз працює? Наразі 5 людей. А скільки приносить цей бізнес як прибуль? Ну, сейчас оно еще приносит на самом деле не так много, потому что мы все-таки развиваемся, инвестируем каждый раз. Это все-таки технология, это мастерство, которому учишься. Я хочу, чтобы клиент возвращался. Я не хочу, чтобы он просто уходил. Ну, желаю вам, чтобы к вам пришел президент и ушел в ваших туфлях. Спасибо большое. Уяви, ми з тобою в студії, а начебто стоїмо на Софійській площі і дивимося лазерну інсталяцію на Софії Київській на вежі. Так, саме таку інсталяцію мали можливість побачити гості Києва, гості столиці і жителі Києва, відповідно. І вся ця інсталяція демонструє історію України за 1500 років. І якщо така можливість була б у наших українських школах, то всі б учні знали історію України на 12. Ну, я б точно знав, бо, до речі, мені такої штуки не вистачало, коли я все вчив по підручниках. Ну, давай подивимося, як це все зроблено. І ким головне? А зроблено це українцям. І за скільки? Цей танок подивилось більше 30 мільйонів глядачів. Талант танцюристів та дивовижні спецефекти привернуло увагу усього світу. А це вже Джамала та її переможний виступ на Євробаченні. Тут теж набійшлось без шоу. І все це «Made in Ukraine».
хотелось рассказать какую-то историю при помощи графики, при помощи света. І от, собственно, на вот этих моментах і строївся весь номер. Переможну магію створювали тут, у звичайному офісі, працювали без перерви 2 місяці. Просто на основі трьохмірної моделі сцени создаємо віртуальними камерами, показуємо, як буде виглядати номер. І, наприклад, момент з мощним вокальним соло, коли в кінці вона вокруг в лучах света, собственно, своим пением вызывает энергию, да, и рождается это дерево. Це Юрій Костенко. Він більше 10 років тому разом з партнерами створив компанію Front Pictures, де технології переплітаються з мистецтвом. В шоу-бізнесі нужно все время удивлять людей. И ивент-агентство, рекламное агентство постоянно в поиске каких-то таких необычных решений. И в последнее время это очень часто визуальные решения. Так как мы любим делать необычные вещи, мы очень стремимся клиенту показать, что мы готовы что-то сделать впервые. Визуальные решения або просто видовище, что действительно вражают. София Киевська, «Екран», площа, театр. Це технологія 3D-маппінг. Шоу, що відправляє глядачів в дивовижну подорож крізь століття, демонструючи найвеличніші і драматичніші моменти історії міста. Спочатку робляться трьохмірні моделі, потім придумується сюжет, що відбувається, і потім вже створюється трьохмірна анімація. Кожної сцени, звичайно, це 5-7 минут анімації, де потрібно... В даному випадку створювалася історія Київ. Неймовірно, але дивіться далі, шоу тільки починається. Метрів квадратних, 52 проєктори, які об'єднують зображення від підлоги до стелі в єдиний 700-метровий екран, повний ефект присутності. Це інтерактивна галерея, і сьогодні тут відтворюють епоху відродження. Создали першу і поки єдину в Україні таку віртуальну відеогалерею, де картини з'являються не на стінах, да, як би висящі на ниточках, там, на гвоздиках, а, собственно, делаються з помощью проекції. Соответственно, можемо переміститися з помощью артмола в любую галерею мира. Компания сделала уникальный кейс, вот подсоединила вот это гигантское количество проекторов к одному серверу, и это как бы до сих пор в нашем техническом мире до сих пор чудо. Саме силами Front Pictures декілька років тому і столичний планетарій перетворився на надсучасний. Раніше, щоб відтворити зоряне небо, використовували ось такі аналогові проектори. Тепер у космос буквально можна поринути, і все це завдяки технології Full Dome. Это целое направление, которое называется Full Dome, и в мире уже под это снимается кино, и делается какие-то там, ну, в общем, целое новое, начинается новая эра, бескадрового кино. Да, там, посмотрите, как это интересно. И идея возникла Киевский планетарий 5 лет назад превратить в цифровой. С цієї ідеї виникла наступна комп'ютерна програма, що дозволяє значно заощадити на обладнанні. Раньше один проектор для планетария стоил 50-100 тысяч долларов. Когда вы их ставите 6, то есть только проекторы стоят 600 тысяч долларов. А когда мы стали использовать бытовые проекторы, не требуя от них ничего, а цифровая система все сходила на одном компьютере, то, естественно, стоимость упала в разы. Зараз свои технологии продают по всему свету. Основные рынки – Сполучені Штаты, Япония, европейские страны и Китай. Планетариев тысячи по всему миру, их от десятков до сотен. В кожній країні вони всі знаходяться в різній стадії розвитку. Над експериментами працюють в офісі в міні-планетарії. У нього всього 4 проєктора, які формують зображення на куполі. Ну, все це управляється з одного комп'ютера, і зараз можемо побачити трьохмірне кіно. За місяць в середньому роблять до 10 проєктів. Це і сценічне шоу, і планетарій, і розробка програмного забезпечення. В шоу-бізнесі проєкти бувають починаються там із 500 доларів, так скажемо, да, куди потрібно. І буває там і 20-30 тисяч доларів стоїть якийсь там серйозний оформлення концерту. В області планетаріїв, опять же, є проєкти ціною в 5-10 тисяч доларів, бувають проєкти в 100 тисяч доларів. Но більша частина, опять же, це как бы не наші гроші, так скажемо, це обладнання, яке вкладається. Так, сучасна магія коштує недешево, але і враження того варті.
і відкривають секрет. Найближчим часом їхню роботу можна побачити на цьогорічному Євробаченні в Києві. З ким та над чим саме працюють, не розголошують. Але обіцяють, це буде справжнє шоу. Спочатку Бітлз почали виступати на великих стадіонах і невдовзі зрозуміли, що їх просто ніхто не чує. Так з'явився потужний саунд. Потім на концерти почали потроху додавати світло, і лише після цього з'явилися екрани, які докорінно змінили культуру сценографії. Сучасна сценографія – це взагалі мистецтво, і де його межа, ніхто не знає. Ну, хіба що наші сьогоднішні гості. Ірина Животко, менеджер проєктів, і засновник компанії Front Pictures Юрій Костенко – наші сьогоднішні гості. Доброго дня. Доброго дня. Когда я просыпаюсь, первым делом я пью воду и кормлю кота. А мое любимое время года – весна. Любимый город – Измаил, в котором я родилась, и Киев, в котором я живу. Если бы у меня была суперспособность, я бы хотел летать. Мое главное достоинство, я считаю, коммуникабельность. Мой главный недостаток, что я иногда очень долго принимаю решения. Що собою являє ваша компанія? Зараз ми називаємо себе студією інноваційних технологій. Тобто ми займаємося всіми новими технологіями, але обмежуємо себе областю медіа. Тобто це обов'язково щось зв'язане з візуальними речами. І ще є таке вираження, яке ми часто говоримо клієнтам, що ми об'єднуємо креатив, іскусство і технології. Все змінилося у 2016 році, коли ви поїхали разом з командою «Джамали». На самом деле все поменялось в 2015 году, когда Ира вместе там, с нашей командой, командой наших американских друзей, мы сделали шоу для America's Got Talent. Так, да, это было в 2015 году, и вот мы выступали в Лос-Анджелесе в Dolby Theater. И вот именно это, мне кажется, сделало нас достаточно известными в Украине. Dolby Theater, где вручают Оскар. То есть фактически мы создали удивительную вещь, мы создали голограмму. Но вы сделали то, за что Америка... Просто розшаркується перед людьми і каже «Велком, ми хочемо, аби ви були і працювали з нами». Ну, а добре, а виступ Джамали на Євробаченні, як ви оцінюєте з точки зору там, ну, складності тих проєктів, які ви вже втілювали? Психологически самая большая проблема, да, то есть самая большая сложность – это психологически. Просто с Джамалом мы работали давно, это нельзя назвать коммерческими отношениями, это больше дружеские отношения. И поэтому, когда я увидел, что Джамала участвует в отборе, я просто написал Игорю Тернопольскому, продюсеру, совершенно в шутливой форме, в мессенджере, в Фейсбуке, что ну что, как бы делаем контент. Он говорит, почему бы нет, делаем. И мы просто влились в эту команду на этапе еще до финала, как бы мы уже обсуждали, что будет, возможно, если мы пройдем на Евровидение. Буквально пару месяцев до того, как Украина розкриває свої двері перед Євробаченням, головним пісенним конкурсом Європи. І ви, я так сподіваюся, будете залучені до команди організаторів. Це великий шанс Україні показати себе, свій творчий потенціал, свій там навіть технологічний потенціал, де це можливо. Соответственно, ми в плотному контакті і намагаємося по максимуму познайомити, шукати і участвувати в процесах, в яких ми можемо участвувати. Іменно створення відеографіки для екрану. Ну, тоді я не знаю, як ти, а я спокійна щодо українського варіанту Євробачення. Ні, волноватися не стоїть зовсім. Це машина, це конвейер, який существує вже дуже-дуже багато років, і яка знає, тобто люди, які там цим займаються, вони знають, що вони роблять, як вони це роблять. Буде красиво, буде замечательно. Спасибо. Дякую. Ви дивились програму «Роби бізнес». Якщо ви думаєте робити чи не робити, краще робіть. Ризикуйте і все буде ось так. А якщо ні, продасте квартиру, а я її куплю. Побачимось наступної неділі.